Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, та сівши в ноги Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Позвав Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Слава Ісусу Христу! Сьогодні можемо чутися особливими, тому що тільки східні католицькі церкви мають це свято. Римокатолицька церква його не має. Але в нас воно є, пов'язано то з тою історією, яку ви знаєте, що нападали на Константинопіль і боролися, намагалися відбити навалу, але десь вже були знесилені, і їм об'явилася Богородиця, яка своїм плащем їх всіх накривала, оберігала. І так вони там здобули перемогу. Але знаєте, сьогоднішнє свято, коли я собі так роздумував, то воно мені ще нагадує іншу Євангелію. Євангелію про весілля в Кані Галилейській, де Богородиця також заступилася такою, виступила такою заступницею для того, щоб була радість. Бо що в Кані Галилейській сталося? Перше чудо Ісуса. Тоді ще сталося те, що забракло вина. Але так насправді в біблійному значенні вино – це є радість. Тобто в певному моменті під час дійства чи події, яка є такою природньою, яка десь в більшості людей в житті відбувається, бракне радості. І хто? Богородиця. Звертається до свого сина і каже: «Поможи їм». А слугам каже: «Що вам скаже, це робіть». І десь зараз так само ми перебуваємо в таких часах, коли ми дуже сильно хочемо відчути оце заступництво, цю допомогу, цей покров. Ми, як нація, як люди, хочемо, надіємося, десь очікуємо від когось, від Америки, від Європи, від іншої частини світу, щоб нам допомогли. Але насправді це все, що нам потрібно, ми маємо самі. Так був період нашої історії, коли ми згайнували час, коли ми згайнували ресурси для того, щоб цього не відбулося. А може не згайнували, може просто були байдужі і дозволили відбуватися тій ситуації, яка, чи передувати тій ситуації, яка зараз є. А байдужість була в різних речах. Найперше і найболючіше – це те, що ми толерували мову чужу. Те, що ми дозволили, що вона зайшла в наш простір. Я думаю, що всі дуже добре пам'ятаєте, як ми дійшли вже до такого рівня, що в нас всюди були двомовні ведучі. На всіх святах, на всіх виступах,
Ну, це вже. Тобто тут же, знаєте, лишається ще чуть-чуть, і тільки одного прибрати або його принизити і забути. Але насправді десь це є так само, є така наша боротьба, і мусимо боротися. Мусимо боротися, відстоювати і пізнавати свою мову. Недавно почув в інтернеті, що хто такий хохол? Хто такий хохол, знаєте? Кого називають хохлами? А насправді ви знаєте значення цього слова? Син сонця. Уявляєте собі, що нас, тих, хто ми були в очах наших предків, батьки називали своїх дітей хохлятами чи хохолчиком, не знаю як там, в ніжних, це була дитина сонця. А що зробили з нашою мовою? Що це слово має дуже негативне значення. І так багато є таких прикладів. Я думаю, що якщо десь кожен з нас копне глибше, почне цікавитися, то дуже багато цікавих речей знайде про нашу мову, про нашу батьківщину, про все. Тому ми самі в якомусь сенсі допустили це все. Ми дозволили, чи через свою покірність, чи через свою неосвіченість, чи не знаю через що. Але ми допустили. Зараз кожен з нас повинен трохи озброюватися, в якомусь сенсі набиратися злості, такої праведної, і викорінювати це все. Викорінювати найперше в собі. Намагатися самим викорінювати все, що є негативне, викорінювати гріх, викорінювати і просити в Бога допомоги. Бо Бог нам допомагає. Але ще також, знаєте, треба, щоб ми самі ставали руками Бога. Бо деколи ми можемо собі чіпити, знаєте, таку корону і думати, що ми вже все осягнули, що ми вже є найважливіші чи найголовніші. Але є моменти, коли Бог каже: ні, сину, доньку, не ти, а я. Такий старий приклад є один про одного священника, який сидів в сповідальниці і сповідав людей. І приходила одна особа, яка кожен раз говорила те саме. І він же по якомусь моменті змучився, каже: ну все, ще раз прийде з тими гріхами, я не буду прощати. Я не дам розгрішення. Хай щось робить в своєму житті. І тут йому стається таке об'явлення. Сповідальниця була біля розп'яття. Відриваються руки Христа від Христа і каже: якщо ти не даш, то я розгрішу. Бо ця людина кається, вона не може так легко з того вийти. Але я їй в цьому допоможу. І так деколи є, що нам опускаються руки, нам здається, що вже кінець. Але Бог дає нам сили тої, якої потрібно. Бог дозволив нам дійти до такої ситуації, бо це був наш вибір. Бо Бог створив кожного з нас вільними, не рабами, а вільними. Кожному з нас дав свобідну волю. І ми якраз робимо вибір. Кожного дня, кожну хвилину свого життя ми вибираємо щось. Але ось наслідки тих наших виборів вже потім проявляються або ще в нашому житті, або вже на наступні покоління. Тому, дорогі в Христі, маємо ту ситуацію, яку маємо. Маємо це сьогодні величне і гарне свято Богородичне, Покрову Пресвятої Богородиці.
Будьмо дітьми Божими. Просімо в неї того заступництва, того її охорони. Просімо в неї, щоб вона давала силу тим, хто зараз є її руками. Давала силу тим нашим військовим, медикам, щоб вони витримали, але ми зі своєї сторони так само маємо ставати для них допомогою і підпорою. Коли ми будемо разом, коли ми будемо міцні, то ніхто нас не зможе зламати. Коли будемо кожен сам по собі, то ми дуже швидко втратимо все. Але коли ми озброїмося силу Божу, коли ми будемо самі навертатися, каятися, сповідатися, причащатися, жити з Богом, то Бог буде нам допомагати. А Богородиця є такою, знаєте, покірною, тихенькою заступницею. Так, як було на весіллі. Вона знає, що Бог може зробити для кожного з нас. І вона тихенько, так як і кожна мама, підходить до свого чоловіка, попросить його файно, та й він зм'якне, та й він дасть дітям то, що вони хочуть. Так само і відбулося на весіллі в Кані Галилейській. Вона покірно і з любов'ю все сказала. Вона не бунтувала, вона не кричала, але покірно. Каже, ви послухайте, що скаже, то зробіть. А до нього каже, сину, їм бракує. Ще не прийшов мій час. Але послухав маму і зробив те, що було потрібно в той час і в ту хвилину. Тому довіряємо Богові і просімо у Богородиці того заступництва і опіки над кожним з нас. Амінь.